вітаю! З вами програма «Акценти». І гостем нашого ефіру сьогодні незмінний Леонід Бицюра, голова Асоціації кінокомісії України, засновник кінохвилі в Тернополі. Вітаю вас! Доброго дня! На три дні в листопадові Тернополь накрила така потужна вже четверта кінохвиля. Цьогоріч форум набув, якщо я не помиляюсь, статусу міжнародного, так? Розкажіть, чи вдалося усе заплановане і взагалі як проходить кінохвиля цьогоріч? Доброго дня. Так, четверта кінохвиля, вона мала особливу місію. Дійсно, ми цьогоріч, крім звичних для нас таких професійних обговорень і майданчика зустрічі режисерів, продюсерів, операторів, акторів, сценаристів, ми собі вибрали ще дуже особливу тему – це «Від України до Голлівуду». Власне, була презентація окремого проєкту, де ми показували, наскільки історія українців, України і світового кінематографу, зокрема Голлівуду, переплетена. Далі ми поговоримо в цій програмі, але, власне, це дало можливість нам говорити про те, що кінохвиля набула вже міжнародного статусу, і далі, в наступному році, на п'ятій кінохвилі, ми вже оцей міжнародний блок, блок копродакшену, тобто спільних зйомок фільмів, ми вже більш акцентовано покажемо. Цьогоріч в нас було декілька таких доволі дискусійних панелей. Перше – це взаємодія продюсерів і режисерів, це є відпрацювання законодавства для кінокомісії і функціонування інфраструктури кінематографії. Власне, тут можемо сказати собі в плюс, що Асоціація кінокомісії України, власне, вийшла з пропозиціями внесення змін законодавства, які були прийняті, і в профільному законі про кінематограф, власне, виписано дуже чітко механізм функціонування, інструментарій функціонування, задачі функціонування кінокомісії, і, власне, можемо сказати, що, власне, Тернопіль згенерував ці зміни. Подій було дуже багато, крім того, кінематографічного блоку ми дали блок відносин письменників, літераторів і кінематографу, як адаптовувати книжки або літературні твори до кіносценарних і таке інше. Тобто дуже багато тем, дуже багато гостей. Про кінохвилю вже добре знають в Україні та і за її межами. Тобто Тернопіль закріпив за собою таку позицію кінематографічного міста. Якщо говорити за гостей, тобто справді приїхало чимало людей відомих, що говорять про Тернопіль? Можливо, це вже новий якийсь майданчик для їхнього майбутнього кіно? Можливо, якісь перспективи, щось говорили вам? Ну, перше, це вони всі сходяться на думці, що ніколи би не подумали, що років 5 тому, що Тернопіль може бути такий активний кінематографічній діяльності. І я все-таки повторю, що кінематограф для нас це не просто один з видів мистецтва і культури, це економіка, це робочі місця, це податки, це створення нових підприємств, фірм. Скажу так, що кінопроект один, кінофільм – це великий бюджет. І наше завдання – це все-таки переключити якомога більше таких проєктів на Тернопіль. Чи в плані тернопільських акторів, чи в плані тернопільських сценаристів, чи все-таки зйомки тут на рівні міста і так далі. Хочу сказати, що на кінохвилі четвертій було презентовано і також тернопільські фільми. І був такий жарт Пилипа Ілієнка, що, ну не жарт, а верніше така теза, що Тернопіль має бути в кіно, а кіно має бути в Тернополі. Власне, ми реалізовуємо це і фактично презентували фільми чотирьох різних режисерів, фільми, які були пов'язані з Тернополем. Тому це високий показник. Я вже бачу, що вже, можливо, скоро вже буде з'являтися конкуренція між режисерами. Так, це зараз короткометражні фільми, але навіть зйомки короткометражних фільмів дозволяють відпрацювати логістику, взаємодію знімальної групи, взаємодію режисера, відбір локації, робота з технікою там і так далі. Тобто це перший крок до великих проєктів. Родзинкою кінохвилі – це, звісно, фільм, про який ви згадували, показ «Від України до Голлівуду». Відомо, що приїхали гості з Масачусетса, так? Тобто вони були і бачили і Тернопіль, і загалом усіх в Тернополі. Що говорили за місто, за стрічку? Можливо, буде співпраця подальша з ними?
Безумовно. Це не просто родзинка, це подія для Тернополя і для Тернопільської області. Вперше нас відвідав лауреат премії «Оскар». І тим більше, що це американець українського походження, тим більше, що він «Оскар» свій здобув за дуже відомий фільм «Хижак» з Арнольдом Шварценеггером, всі, я думаю, пам'ятають. Ось він, йому дуже сподобалося, як відкриття, так і локації, так і місто. Він захоплений був від наших людей і одному з навіть творчих колективів запропонував співпрацю подальшу. Ще цікавіше те, що з ним разом приїхала пані Ірина, яка очолює музей анімації США. Тобто це, знову ж таки, це той блок і той напрямок, до якого ми поволі, але дуже впевнено просуваємося, бо анімація – це зараз в цілому в світі тренд, і хотілося, щоб тернопільські художники, українські художники, а це основа анімації будь-якої, все-таки включилися в цей процес творення фільмів, анімаційні фільми, такі ж. Від України до Голлівуду проєкт, який я ще бачу на етапах робочих зйомок, і вже тоді я зрозумів, наскільки це глобальна праця, коли знімальна група, режисер, продюсери показали цей весь пласт акторів, режисерів, продюсерів, композиторів, які працювали, зокрема, в Голлівуді українського походження. Ну, що говорити, якщо Метра Голденмайер – це одна з передових, скажімо, студій, кіностудій голлівудських, Майер з України. На Метро Голденмайері працювала в свій час Люба Кески, це наш виходець з Теребовлянщини. Я дуже сподіваюся на те, що наступного року вона все-таки відвідає Тернопіль. Працювала там 40 років на Голлівуді і дійшла до другої позиції в кінокомпанії. Це кінокомпанія-гігант Голлівуду. Ось, тобто ми маємо всі підстави говорити про те, що українці були дуже тісно дотичні до творення світового кінематографа і загалом і Голлівуду. Просто ці прізвища треба підняти. Ось. В цілому на кінохвилі було представлено 36 фільмів, дуже багато було зустрічей із акторами, із продюсерами, режисерами. Нам вдалося і презентувати декілька книг. Був у нас присутній також директор Одеської кіностудії, з яким ми в партнерстві зараз робимо 4 проекти. Тобто це велика робота, і робота не просто раз в рік, а робота цілий рік для того, щоб зробити підсумки якісь на форум. Також у рамках форуму відбувалися засідання Асоціації кінокомісії України. І чи йшлося у ньому про ухвалення в жовтні закону про кінокомісії? Знаю, що ви особисто причетні до нього. Яким є особливість і як вплине цей закон на розвиток кінокомісії загалом в Україні, там безпосередньо в Тернополі, можливо? В цьому питанні зразу два питання. Перше, Тернопіль, ну, в силу різних обставин став центром Асоціації кінокомісії України. І це не тому, що ми там такі потужні, а тому, що ми швидше рухаємося, ніж інші регіони. Я маю так можливість відстежувати, що робиться в інших обласних центрах. І хочу сказати, що Тернопіль просувається по розбудові кінематографічної інфраструктури швидше, набагато, чим різні міста, зокрема, навіть Харків. Ось, ми зараз в Асоціації кінокомісії фактично охоплюємо Україну від Ужгорода до Маріуполя. Я так жартую, що між ними 1500 кілометрів, і ми об'єднали фактично всю Україну. Кінокомісія – це та структура, яка має об'єднати зусилля влади, бізнесу і кінематографістів, такий трикутничок, і, власне, дати можливість розвитку як місцевого кінематографу, так і супроводу національних проєктів, які створюються чи то українськими режисерами, продюсерами, чи в копродакшені, тобто співпраці з іноземними компаніями. Так, дійсно, нам вдалося провести зміни в законодавстві. Ми виписали зараз можливості, інструментарії, бюджети кінокомісії. Наступний крок – це все-таки можливість прописати такі стимулюючі механізми для розвитку кінематографу загалом. Ось, я особисто зустрічаюся з дуже багатьма регіонами, їжджу, зокрема, наприклад, їздив в Маріуполь, зустрічався там з представниками обласної міської адміністрації, пояснював їм, наскільки це відображається в регіональній економіці, бо ще раз повторюся, для управлінця кінематограф
має бути не просто жанром мистецтва, так? Кінематограф – це економіка, і це також залучення певних можливостей, і це також промоція регіону. І це дуже важливо, що, власне, аргументів в кінематографа перед регіоном, перед містом вистачає, навіть більше, ніж треба. Ось тому Асоціація кінокомісії дуже активно діє. Безумовно, ми розуміємо, що в Тернополі потужності менші, ніж в Дніпра, в Києва, в Львова, в Харкова, але завдяки тому, що ми швидко рухаємося, що в нас є добра співпраця на рівні міста, на рівні регіону, відповідно, в нас виходить, власне, всі наші задуми. Під час кіноховелі кіношники традиційно підбили такий підсумок. Розповідайте, який був цей рік для українського кіно? Цей рік виходу в копродакшн. Я вам скажу, що дуже багато проєктів, які започатковано в цьому році, в минулому році, вони зараз виходять з взаємодії з компаніями інших країн. Це і Бельгія, і Франція, і Польща, і Сполучені Штати Америки, і таке інше. Рік залучення іноземних акторів в зйомки. Рік, коли з'являється якісний маркетинг, тобто просування фільмів. Ми бачили це за стрічкою «Захар Беркут». Зараз готується дуже потужна стрічка «Котики», вже анонсування пішло. Тобто це, власне, стрічки, які крім якісного знімального процесу, якісного постпродакшена, мають якісне просування і з використанням новітніх технологій, як IT, так і медійних і інших маркетингових технологій. Тому це є роком трансформації, подальшої трансформації і налаштування нашого кінематографу також на комерційну складову. Це також рік дуже серйозних дискусій між кінематографістами і телевізійниками. Це також дуже рік дуже серйозних дискусій в Держкіно, в Міністерстві культури, в Українському культурному фонді. І це рік викликів і можливостей. Тому ми в діалозі з Держкіно, з УКФом і Мінкультом. Ми сформували свою присутність, власне, в експертних радах в цих установах і претендуємо на те, щоб наші проекти або проекти, які цікавлять Тернопільський регіон, щоб вони все-таки були присутні в наступному році. Тому це рік таких, з одного боку, і досягнень, а з другого боку, і викликів. Тому що чим більше ти додаєш участі Тернополя, тернопільських акторів, режисерів в кінематографі, тим більше, власне, це потребує зусиль, більше це потребує ресурсів і таке інше. Цьогоріч Тернопіль звучить вже не в одному, скажімо, повноцінному, повнометражному проєкті, а вже в двох. Цьогоріч ми вже вийшли за межі Тернопільщини і працюємо з знімальними групами в Житомирській області, в Рівненській області, але все одно звучить Тернопільщина, і там буде Тернопільська кінокомісія. Ми очікуємо цей фільм в наступному році, і я вважаю, що це також дуже добре просування буде. Це фільм, який є вже дитячим художнім фільмом, а власне тут є величезна ніша для наших кіношкіл, для наших кастингових агентств і для наших сценаристів обов'язково. Цей рік – це рік дуже активної присутності Асоціації кінокомісії. Власне, вона була створена в цьому році. І ми через роботу Асоціації посилюємо присутність Тернополя, власне, в всіх цих процесах. Тому це рік завдань на наступний рік. Щиро вам бажаю успіхів. Дякую. Вже зовсім скоро буде ювілей кінохвилі. Бажаю вам натхнення і нехай всі ідеї дійсно покажуться такими іншими і ви перестрибнете через голову, через дві голови і дійсно про вас будуть говорити не лише в Україні, в принципі, так і є зараз. Це були акценти. Дякую вам за розмову. Глядачам дякуємо, що дивились.